Хардбас, это хардбас. Все в спортивках Адидас. И на Найке пацаны слушаем хардбас. Всім привіт, друзі! Ну і сьогодні я буду робити початку ігровий скін. Попробую. Я така заготовка. Якщо не звертайте за мій ніс, бо я захворів, згонало так робити. Він бігає отако. Так. Вот, голову кота. Шукаємо голову кота. Опа. Оце ніби голова кота. Так, йому треба зелені очки. Зелені. Бля. Так, зелені очки. Які ці? Не підходять. Ці не підходять. Очки, так. Так, шукаємо. Так. Ці очки. Це теж не підходять. Блін, де ж? Блін, як вони це бісить. Тоже не підходять. А чого такі малі? Це якісь великі. Блін, чого такі малесенькі? Ви що, божику, дайте мені нормальні великі очки. Дайте мені очки на кота. Блін, дайте. Опа. Похоже є. Ну, поки що хай буде. Тепер треба наушники. Наушники, да? Так, шукаємо наушники. Ага, так. Не, тут проблема. Тут наушники, так. Я посунусь, так. Так, я жду. Шукаем наушники. Шукаем наушники. А где наушники? Я не понимаю, где наушники? Что это такие? Где наушники надо? Блин, где наушники? Вряд ли понимаю наушники. А тут наушники нет, блин, дайте наушники. Дайте наушники, елки-палки. Наушників вообще немає, та що? Капець. Я ніфіга не понимаю, де наушники? Гоніть. Наушники. От такі наушники. Опа, щось вийшло. Наушники. Так. Ни хрена не понимаю, ну окей. Что вроде не буду делать? Напомню. Коммент напишите, окей? Так, вон сюда. Нет, нет. Ага, еще. Так, ну короче, у тебя такие наушники. Вот такие мои получились котики глава. Уже не похожий. А куда на лайк? Куда лайк? Похоже, це листа версії. Я робив його. Похожий? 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 А пишите в коментарі, який случай. Чи котенок ігроман, чи от этот синій кот. Дрість. До речі, я назбирав крутих петів. Буду трейдитись. Це з вами був Маклей. Всім пока-пока. Пишіть в коментах, який лучший скін. Всім пока-пока!